Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо 1. І тепер маленько не руно 8 годин, уже 8:03, айбо ко знав, ож пісня кінчиться і пен усякий час. З вами Мігаль і наша рубрика «Читаємо з Мігалем». Нині буде 4-та епізода, а чи й послідня із книжкою Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія» видавництва Віхола. Чого послідня? Бо не ось книжка не така інтересна, скорше даже навпак. Видитмеся, ось то була велика честь на таку книгу он 4 епізоди і тягнути. Я не знав, це деякі слідуючі книги, які я буду читати, будуть тягнути кожна понад 4 епізоди, бо я не планую перечитувати цілком цілу книжку. Смисл цієї передачі домако другому. Смисл передачі в тому, бо вас маленько може заінтересувати. І це не проба учинити аудіокнижку, а ведь просто наративи з читанням. І це скорше проба маленько вас дюгнути, маленько вас заунадіти, указати вам, ож і сякое є, де обіде, може і сякое ще почитати. Ну, у предыдущих 3 епізодах читали ми за палеонтологію самуги науку, що то таке та й нащо. Читали ми за то, які там суть динозаври-рекордсмени, які були інтересні казуси у світі палеонтології. Може так оповісти, побзарились ми на шелеякі їхні внутряки, уднушні фіглі, та й таке далі. Низько хотів би почитати розділ 14. Розділ 14 буде нам розказувати, може так оповісти, за няня палеонтології, бо уже ми обговорили много чого по темі, а чи й вартує спомнити із-за того, дякуючи кому ми це все тепер його не читати. Правильно кажу за Кирила та й Методія, котрі придумали кирилицю. Не, насправді вони придумали глаголицю, кирилицю, скорше всього, придумав один із їхніх учнів, один із їхніх вошколаків. Ну, низько поговоримо за няня палеонтології, звали його Леопольд Кюв'є. У нього там много майдового ім'я, то вже нюанси. Просто ви розуміли, який буде маленько шумно у етерчикові. Ото поза того, що у мене відкритий возір, а возір у ньому мусить бути відкритий, бо тут так пече до фраса, що тривати тому не може. Та мушуся хоч так устужувати маленько. Ну та що, приложились ми, подумались ми. Я ся дуже надію, що ви слухаєте, а кіт не слухаєте, та будете вони послухати в повторові. А можете і не слухати, мені то інно. То вам би було не інно. Розділ 14. Жорж Леопольд Кюв'є. Творець палеонтології. Цей розділ книжки неможливо не розпочати з історичного дискурсу про палеонтологію. Саме так можна буде сповна оцінити внесок геніального науковця свого часу Жоржа Леопольда Кретьєна Федеріка Дагобера Кюв'є, засновника порівняльної анатомії і як логічного продовження палеонтології, адже без першого не було б другого. Історія палеонтології досить повчальна. Вона показує нам, як тяжко людству допетрати найпростіший рівень в очевидних питаннях, як багато найскладніших і хитромудрих теорій придумується для пояснення того, що ясно і просто як 2+2. Наші далекі предки вже давно звертали увагу на викопні рештки тварин. Мудрі греки першими прийшли до погляду щодо них. Ще давньогрецький мандрівний поет і філософ Ксенофан Клофонський, голова Елейської школи, першим згадує про них як про залишки тварин, які колись існували. Геродот вказує на рештки морських мушель у Єгипетських горах як доказ того, що Єгипет у минулому був покритий морем. Піфагор у своїх роздумах про еволюцію згадує: «Я бачив, як на місці твердої землі з'явилося море, як з води виникла тверда земля, і морські мушлі лежали далеко від берега». Але ці погляди були забуті разом із занепадом стародавнього світу. Проте в середні віки викопні рештки знову стали цікавими і модними. В
Вчені середньовіччя знову почали ламати голови, а що ж воно таке і кому ці рештки належать? Одні вважали їх грою природи, інші бачили в них наслідки таємничої сили творіння або гри духів гір. Стверджували, що природа, намагаючись створити людину і тварин з глини, не відразу змогла зробити все ідеально. Перші результати були невдалі. Природа вирішила, що все намарно, і покинула цю затію. Підсумками недороблених проєктів природи і стали скам'янілі рештки. Вже пізніше, в добу відродження, у викопних рештках бачили кістки загиблих гігантів. Згадайте тільки скандинавську міфологію чи грецьку з їхніми велетами та титанами. У 1577 році в Люцерні, це Швейцарія, були знайдені кістки якоїсь величезної тварини і відправлені в Базель до знаменитого в той час доктора Фелікса Платера для визначення. Дослідник визнав їх як рештки велетня і навіть намалював його скелет. За його висновками, цей гігант мав 19 футів, це приблизно 5,5 метрів зросту. І навіть у 17 столітті, коли вже стали поширюватися, можна так сказати, правильні погляди на скам'янілості, хірург Мазюр'є показував у Парижі кістки короля кімерійців Тевдобода, якого у 102 році до нашої ери розбив Марій при аквах Секстієвих, і який утік, але був узятий у полон. При тріумфі Марія полонений Тевдобод справив величезне враження на римлян своїм гігантським зростом, однак потім велетня ув'язнили і задушили. Тогочасна знаменитість Жан Ріолан визначив їх як рештки слона. Насправді, це були кістки мастодонта. Лише з кінця 17 століття встановлюється правильне світосприйняття щодо викопних решток. Протягом цього століття вже масово збирався матеріал. Ніколас Стенно, Агостіно Шилла, Джон Вудворд та інші відкривали палеонтологічні музеї, складали каталоги скам'янілостей, публікували описи мушель, викопних молюсків. Протягом 17 століття накопичилося чимало інформації завдяки працям Паласа, Кембера, Блюменбаха та інших. Тоді і геологія розвивалася успішно, з'явилися теорії Делюка, Сосюра, Вернера і інших. Найбільший фурор того часу влаштував Палас, який відшукав на території Сибіру рештки викопних слонів і носорогів. Родзинкою серед його знахідок був цілий волохатий носоріг з м'язами і шкірою, який явився на світ з льодовика, що почав танути. Матеріали стрімко накопичувалися і вимагали якнайшвидшої обробки. Водночас уся знайдена інформація порушувала низку цікавезних питань. Відчувалося, що тут відкривається нова і дуже приваблива галузь у науці. Порівняльна анатомія, без якої неможливо було визначити скам'янілі кістки, теж робила швидкі успіхи. Звісно, ще не все було гладенько та ідеально. Навіть відомий на той час швейцарський природознавець Йоган Яків Шейхцер ще міг бачити в рештках саламандри кістки дитини, яка загинула під час потопу. Але все далі таких казусів ставало значно менше. І наприкінці наступного століття такі помилки стали просто неможливими. Французький натураліст Луї Жан-Марі Донбатон, перебачте, Добатон, Донбатон. Ні, Франція то весело, але давайте будемо без батонів. Французький натураліст Луї Жан-Марі Добатон уже намагався застосувати порівняльну анатомію до реконструкції скелетів з декількох кісток. З розквітом палеонтології у тогочасних учених почали виникати абсолютно закономірні питання, чи належать викопні рештки тим видам, які існують в наш час, чи це геть інші організми. Французький натураліст Жорж Луї Леклерк де Бюфон висловив думку про те, що деякі з викопних тварин більше не існують, але зробив це дуже нерішуче і з сумнівами, і з застереженнями. Як результат, його ніхто не захотів слухати. На відміну від голландського анатома Петруса Кампера, який в 1787 року з впевненістю заявив, що деякі з викопних видів тепер не існують. Так мало-помалу готували підґрунтя для створення нової науки. І про творця цієї абсолютно нової на той час науки ми з вами і поговоримо далі.
Жорж Леопольд Кретьєн Федерік Дагобер Кюв'є, або ж просто Жорж Кюв'є, з'явився на світ 23 серпня 1769 року у французькому місті Монбельярі. Батько був військовим. Після того, як вийшов у відставку, його призначили начальником місцевої артилерії. У досить поважному віці, в 50 років, вирішив створити сім'ю і одружився на дівчині на ім'я Шатель. У них народилося 3 синів. Найстарший помер у ранньому віці, другий був Жорж, майбутня гордість Франції, а третій – Фредерік. Згодом теж займався природничими науками та став досить відомим завдяки працям із зоології та порівняльної анатомії. Проте стати таким відомим, як його старший брат, йому не судилося. Жорж народився хворобливим, слабким та кволим і надій на довге життя не подавав. Проте дбайливість матері допомогла йому благополучно пережити критичні моменти раннього дитячого віку. Також маленький Жорж завдячував мамі тим, що вже в 4 роки чудово вмів читати і гарно малювати. Сім'я жила доволі бідно, тому питання освіти було дуже актуальним. Тільки мушу на момент спертися і оповісти, мені доста чудно читати такий доста уже немолодий начальник артилерії Вароша жив бідно. А ще рахуючи, 2 з 3 дітей умерло, та чи, перебачте, 1 з 3 дітей умер, та чи, мали ресурс. Не буду то. Читаємо далі. Шкільні роки пролетіли швидко, і після елементарної школи, що є аналогом початкової школи тепер, у 10-річному віці хлопець вступив до Монбельярської гімназії. Тут він опановував стародавні мови, історію, алгебру та геометрію. Вже в цьому юному віці Жорж відчував потяг до природничих наук. А випадково знайдена у родичів книга Жоржа Бюфона «Природна історія» лиш намертво закріпила цей потяг. У старших класах гімназії Жорж влаштував щось на кшталт академії, де сам був президентом. Члени цієї академії готували різноманітні доповіді на природничі теми. За кращі доповіді спікери отримували картонну медаль президента з його ж рук. Батьки хотіли для хлопчика професію, яка давала по майбутньому стабільні заробітки, тому вибір припав на кар'єру духівника. Що тепер, що в ті часи, хоч мати гроші, іди в церкву. Таке. Тепер ще суд альтернативи, правда, ще може піти на таможню, або... Ясно. Щоб потрапити до Тюбінгенської семінарії і навчатися там безкоштовно, хлопчик мав закінчити гімназію як найкращий учень. І тут став у пригоді щасливий випадок. Будучи найрозумнішим та найталановитішим учнем гімназії, Жорж примудрився невдалим жартом у бік директора запороти собі повністю кар'єру в духовенстві. Директор не залишив безкарно кпини юного гімназиста, і Жорж закінчив гімназію без будь-яких відзнак, а отже, і до семінарії не потрапив. Я в таких випадках завжди кажу, все, що не робиться, робиться на краще. Так тут і трапилося. Після закінчення гімназії 14-річний Кюв'є залишився у невизначеному становищі, проте і цю ситуацію вдалося розрулити, і все завдяки герцогу Карлу. Батьки Кюв'є представили юнака сестрі герцога. Остання в найяскравіших фарбах змалювала юного Жоржа своєму братові, і герцог уже чув про талановитого Кюв'є, тож відразу виявив бажання його побачити і, поговоривши з ним та переглянувши його малюнки, прийняв під своє крило. Саме герцог відправив його стипендіатом до нещодавно започаткованої Каролінської академії у Штутгарті. Кюв'є вступив на адміністративний камеральний факультет, тому що, як він сам казав згодом, тут викладалися природничі науки. Справді, до переліку предметів, які викладали на цьому факультеті, входили чомусь ботаніка, геологія, мінералогія і хімія. Так мені тяжко дало слово мінералогія. Крім того, вивчалися природниче, фінансове та кримінальне право.
Ще були технологія, нумізматика, бухгалтерія, комерційна географія, практична геометрія та інше. Всього 21 предмет. Так, мені тільки тепер дуже інтересно, що таке комерційна географія. Розуміючи, в які роки сесія писало, комерційна географія могла бути просто ісписом локацій, видки можеш возити рабів. Воно не круто звучить, але всяко його набити. Як бачимо, цікавий вінегрет. А ви зараз нарікаєте на вищу освіту в Україні і нелогічність та абсурдність деяких років Міністерства освіти України. Не треба так. Пам'ятайте, завжди може бути гірше. В академії QVE повністю віддав себе науці, не відволікаючись ні на що інше. Феноменальна пам'ять і систематичний розум дозволяли йому швидко опановувати найрізноманітніші науки. Ще один цікавий факт, що він вступив до академії, не знаючи німецької мови, і за кілька місяців опанував її досконало, так що міг вільно писати, читати та розмовляти. Провчившись 4 роки в академії, Жорж QVE вийшов з неї молодим, перспективним фахівцем. Здобута освіта могла з легкістю забезпечити його успішною кар'єрою службовця, але було одне «але». У віці 18 років нікого не приймали на таку службу. Картина ставала ще депресивнішою, зважаючи на той факт, що військову пенсію батькові Жоржа затримували понад рік. Тому, щоб хоч якось фінансово підтримати сім'ю, треба було приймати блискавичні рішення щодо майбутньої роботи. Тут було кілька варіантів. Перший – піддатися тогочасним віянням і поїхати вчителем або професором в Росію, як робила більшість випускників Каролінської академії. Але інтуїція QVE підсказала, що до східних варварів їхати не варто. І клімат не фонтан, і люди не миті. Та й в лаптях не викликають особливої довіри. Тому він обрав другий варіант, а саме знайшов місце домашнього вчителя у місцевого графа Дгериса, який жив у Нормандії, в замку Фікенвіль, поблизу порту Фекамп. Саме тут починається період Жоржа QVE як зоолога-практика і творця порівняльної анатомії тварин. Про цей етап ми згадаємо з вами лише оглядово, адже пан QVE нас цікавить насамперед як палеонтолог. Будинок відомого графа розташовувався на березі моря, і це дало можливість Жоржу побачити морських мешканців не тільки на папері, а й наживо. Він сміливо препарував морських зірок, морських їжаків, риб, крабів і раків, молюсків. Тоді Жорж QVE здивувався, якою складною є будова, на перший погляд, простих живих організмів. Численні судини, нерви, залози і системи органів просто вразили вченого. Окрім того, він паралельно цікавився геологією, ботанікою, а знайдені скам'янілі рештки молюсків наштовхнули його на думку вивчати їх. Жорж QVE довгих 8 років, окрім навчання графового нащадка, який, за його ж словами, був лінивим та не зовсім схильним до навчання, накопичував свої знання та матеріали, описував нові види тварин і цими даними постійно ділився у переписках зі своїми друзями по академії. Проте майже жодних контактів з провідними вченими того часу не мав. Були, щоправда, кілька винятків. Перший такий трапився через листування з Бернаром де ла Віль де ла Сапедо, якому він послав новий вид ската, а той назвав його на честь QVE. Другий випадок трапився відразу за першим. Він помістив 3 невеликі роботи в Journal d'Histoire Naturelle, але взагалі ці контакти були неочікуваними. Стосувалися дрібних фактів, і майбутній законодавець науки поки що залишався невідомий науковій спільноті. Славу Жоржу QVE приніс випадок. Якось він познайомився з Анрі Олександром Тесьє, лікарем, абатом, академіком, відомим своїми статтями зі сільського господарства. Саме завдяки йому наш герой потоваришував з Антуаном Лораном де Жюсьє, Жаном Батистом Ламарком, Етьєном Жофуа Сент-Ілером та й взагалі вийшов із самоізоляції. Всі ці науковці, тогочасні провідні зоологи, були просто у захваті від молодого вченого. Як результат, незабаром Жорж QVE переїздить до Парижу та стає членом комісії мистецтв і отримує кафедру в Центральній школі Пантеону. Доста читаво, мені це так видить. Ну, як мінімум, звучить дуже серйозно.
Кюв'є відразу взявся до нових досліджень і незабаром опублікував важливу працю з дослідження молюсків, де завдяки знанням у порівняльній анатомії розклав по поличках те, що не вдавалося до нього нікому. Зокрема, систематизував та відділив цих молюсків від черв'яків, де вони давно спочивали в загальному хаосі несистематизованих організмів ліннеївських часів. Далі Кюв'є перейшов на дослідження судин у комах. Він довів, що ці тварини не мають замкнутої системи кровообігу. Пізніше Кюв'є досліджував травну систему медузи. Крім згаданих робіт із дослідження безхребетних тварин, ціла низка робіт Кюв'є була присвячена анатомії хребетних. Сюди належать дослідження, що стосувалися будови горла птахів, ніздрів і внутрішнього вуха у китоподібних, дослідження щодо різного розташування головного мозку у тварин і відношення його об'єму до маси тіла і таке інше. Кюв'є навіть досліджував анатомію деяких сумнівних плазунів. Інтересно, які тут сумнівні плазуни? То якийсь дуже специфічний гид має бути. Працюючи з тваринами і вивчаючи їхню будову, Жорж Кюв'є коротко систематизував усіх представників фауни на 4 типи. Тип перший – хребетні. Сюди належали всі тварини з внутрішнім подільним скелетом, такі як ссавці, птахи, гади, плазуни земноводні та риби. Тип другий – променисті. Ця група охоплювала всіх представників фауни, які володіли променевою симетрією тіла, характерною, наприклад, для морської зірки, морського їжака тощо. Тип третій – м'якотілі. Це тварини з м'яким тілом, захованим у тверду мушлю. До них належать каракатиці, мідії, устриці, виноградні равлики, ставковики, восьминоги тощо. Тип четвертий – членистоногі. Тварини цієї групи мають потужний зовнішній скелет у вигляді твердого панцира, а все тіло поділене на багато сегментів. Приклади – багатоніжки, ракоподібні, павукоподібні тощо. Помилково він зарахував сюди і декілька черв'яків. А от батько систематики Лінней, на відміну від Жоржа Кюв'є, виокремлював 6 таких типів – гади, птахи, ссавці, риби, комахи і черв'яки. Тут, правда, до гадів належать і земноводні також. З погляду систематики, класифікація тварин за Кюв'є вийшла досконалішою, а тому її використовували ще довгий час. Історія Кюв'є, як засновника палеонтології, почалася мемуарами про викопних слонів. У них він довів, що знайдений у Сибіру слон, тобто мамонт, є вид абсолютно відмінний від нині живучих. За цією роботою пішли інші. Збирання матеріалу відбувалося паралельно з його камеральною обробкою та описом. Кюв'є почали надсилати викопні матеріали з усього світу. Але найбільше викопних матеріалів вченому дали відклади гіпсу біля пагорба Монмарт, що зараз є частиною Парижу. Мамонтом важко було вразити колег-науковців, адже він жив не так уже і давніше за сучасних слонів. А от малюнки 2 нових родів товстошкірих – Палеотерія і Анаплотерія, відновлених Кюв'є за кількома кістками, знайденими в Монмартрі, була зовсім інша справа. Коли він представив їх академії, науковці були такі шоковані, як перші українці, що отримали безвіз. Одні радісно вітали нову еру в науці, інші сумнівалися і не довіряли, але всі сумніви були розвіяні, коли відкопали перші повні скелети цих тварин, які підтвердили малюнок і описи Кюв'є. Можна було б пофантазувати та уявити, що десь ще живуть ці неймовірні тварини, яких описав та зобразив Жорж Кюв'є, але на той час усі великі ссавці були вже описані і добре відомі. І коли з-під його творчого пера почали з'являтися мамонти, мастодонти, мегатерії, палеотерії і подібні до них чудовиська, у науковців вже просто не залишалося сумнівів у тому, що в цих реконструкціях воскресає давно зникла, вимерла фауна Землі. Так, люди добрі, ми сидимо тепер музичну паузу, недовгу, таку може на 3 минутки. Я ся маленько нап'ю води і шиковно і вам ся верну. Нікуди не втікайте. Jimmy, Jimmy, there's pressure on you, and life
laughing, feeling how it used to. Jimmy, Jimmy, no need to be sad when they play a song. We get along. I've been searching, looking for a permanent reason. Out of sync with the seasons, not sure what I believe in. And I'm burdened, why is being loved so appealing? Can't conform, I'm alone, we're all just lost without meaning. Just away from the west, I'm born and bred. We could have been rich, was poor instead. My evenings are blue and my mornings red. I had to make scores from jets. I salute all my local fiends, they're smiling, locked in the smoker's dream. Kept an ace like a poker team, just a team selling coke to teens. I took remedy young once I learned about the money I got stuck inside of my mind. Quick solutions was all I could find. I was earning but losing my time. Portobello, I'm sipping on wine with a beautiful Notting Hill mother of five. Mental muscle, the strong will survive. That's why I drink white rum on the Manchester Drive. Jimmy, Jimmy, now you're out of control, and the lie you're living's a dead end road. Jimmy, Jimmy, no need to be sad when they play a song. We get along. Left electric and headed to Soho. Now I'm in the box, I had way too much yak. Hit the front so it's sat at the back with a girl from Iran and the peachiest chap. Love me a spliff, but I gotta keep it a stack. The females around me a crack. Got me wired, I ain't coming back to reality. I bleed it out in the track. Did some things that I swear I won't tell. I cool that I broke, got redemption from hell. Love and hate like Eden and Kel. I broke up my keys, now my friends in the cell. Life is for living, I love me some shillings, but God willing, people love me for my skilling. Went from sitting and going and billing to brickworks, no billing. Thank God now I'm chilling. To be sad when they play your song, we get along. Jimmy, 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 Jimmy. Jimmy, Jimmy. Музика затихла так шиковно. Я не встиг сам примітити. Ну то що, читались ми тільки потихеньку до музичної паузи Вадима Яненка, прикладну палеонтологію видавництва Віхола. Маймало я би хотів зарекомендувати вам цю книжечку купити, якби у вас вийшло хоч завтра, ось вона є доста свіжа, інтересна, і це не просто, так і тепер часто сухтує робити перевод дачого трансатлантичного. Книжечка наша, автор книжечки наш, на кілько може бути. Можете знайти його в Телеграмі, можете знайти його у Твіттері, можете спокійно з ним і самі сконтактувати, який би сте мали дяку купити ту книжечку конкретно з його автографом, що, я так думаю, доста легко дасться вчинити. Ну, книжечка є не наукова гитака, і це є популярна наука, значить, книжечка має своїм цілем вас заінтересувати ту науку. Вона є легка, фіглярна, вона розказує за то, як жиється палеонтологам, що таке палеонтологія, чим вона інтересна, хто такі динозаври і, в принципі, що крім динозаврів там можеш почитати. А я вам повім, що динозаврів то лише крупиця того, що вам відкриває світ палеонтології. А ми читаємо далі, читаємо тепер 14-й розділ за, може так пусти, няня палеонтології Жоржа Леопольда Кюв'є. Ну та що, йдемо далі. У палеонтологічному доробку Кюв'є було описано і відновлено понад 150 видів ссавців і плазунів. Він досліджував і викопних риб та птахів, але дуже мало. Близько 40 видів товстошкірих, таких як мамонт і мастодонт, близьких до слонів,
палеотеріїв, з яких найбільший вид був завбільшки з носорога, а найдрібніший – з зайця, і анаплотеріїв. Два останні роди були далекими родичами тапіра. Еласмотеріїв та інших. З жуйних він описав викопні види оленів, зокрема і відомого ірландського оленя з величезними рогами мегалоцероса, або просто великорогого оленя, биків та багатьох інших тварин. З хижих 4 види ведмедів, серед них і так звані печерні ведмеді, викопну гієну, 2 види тигрів та інших. Ще було описано 2 представники з ряду неповнозубих, це гігантські льнивці, які жили в Америці, мегалонікс, завбільшки з великого бика, і мегатерій, завбільшки з носорога. Решта видів належали до гризунів і китоподібних. Кюв'є описав кілька викопних крокодилів, черепах, гігантську саламандру, яку, до речі, Шейхцер назвав скелетом допотопної людини. Також були описані ящери, серед яких особливо чарівний мегалозавр, який досягав 70 футів, це 21 метр завдовжки, та 2 види птеродактилів. Були, звісно, і кумедні випадки, що стосувалися викопних решток, як от історія про істоту з Маастриху, яка стала першим досвідом ученого та започаткувала палеонтологію як таку. Пан Хоффан, так звали жителя цього міста, який знайшов останки, вирішив відправити скелет тоді вже відомому Кюв'є в Париж. Сам власник скам'янілості стверджував, що це можуть бути кістки кита. Своєю чергою багато вчених знайшли схожість зі скелетом крокодила, а Маастрихтська церква визнала кістки за останки святого і забрала собі як реліквію. І це досить інтересно. Кіть подекотрі вчені вже впоїли, що це скорше всього крокодил, бо такий в нього писок. Та яким чудом церков умудрилася провернути штуку із святим. Святий крокодил – це яка біда. Це вони просто тручали, уж божечко создавав інших людей. Ну то вже то вже я тут фантазую. Ідемо далі. Проте вчений спростував всі ці гіпотези походження скелета. Провівши скрупульозну роботу, він припустив, що рештки належать древньому плазуну, котрий жив у водах Нідерландів мільйони років тому. На це вказували великі розміри скелета, в тому числі і хребта, величезна голова і щелепа з безліччю гострих зубів, що свідчило про хижий спосіб життя істоти. Тіпікал святиня. Також Кюв'є зауважив останки викопних риб, молюсків та інших водних мешканців, якими, мабуть, харчувався цей плазун. Істоту назвали мозазавром, що з грецької можна перекласти як плазун річки Магас. Хай і рішучий противник еволюціонізму, але Кюв'є, однак, сам заклав фундамент для його побудови. Він вказав на поступовість у появі тварин, до того ж нижчі форми є в найдавніших пластах геологічних порід, а вищі форми у пізніших. В історії тваринного світу він розрізняв 4 епохи. Перша характеризується присутністю молюсків, риб, плазунів і деяких морських ссавців. У другу ссавці починають панувати на землі. Третя – епоха мамонтів, мастодонтів, гіпопотамів, гігантських лінивців. І четверта – епоха людини і сучасної фауни. Зрозуміло, Кюв'є міг дати тільки вкрай неповний нарис історії тваринного світу, проте факт поступової появи був вже встановлений. Однак прогалини між різними фаунами були такі великі, а форм, що зв'язували б їх, було так мало, що він не міг прийняти гіпотези поступового розвитку одних форм з інших. Проте Кюв'є навіть навів альтернативну теорію еволюції, відому як теорія катастроф. Учений припустив, що через невизначені проміжки часу шматок суходолу затоплювався морем, а всі живі організми гинули. Після чого вода відступала, а на новому місці виникали інші організми з принципово новими рисами будови організму. На питання, звідки ці тварини могли з'явитися, вчені не могли дати точної відповіді, а лише висували здогадки. Теорія катастроф є реакційною, тому що її поява була спробою примирити науку і церкву. Ідеї Жоржа Кюв'є про еволюцію фауни могли зародитися
могли зародитися тому, що на момент розвитку палеонтології перехідних форм між окремими видами тварин ще не знайшли. І як наслідок, не було підстав припускати ідеї про поетапний еволюційний розвиток організмів. Лише Дарвін запропонував подібну теорію, однак це сталося вже набагато пізніше після смерті Жоржа Кюв'є. В останні роки життя Кюв'є працював на 9 посадах. Він був професором у Jardin des Plantes і Collège de France, канцлером і радником університету, незмінним секретарем Академії наук, директором некатолицьких закладів, головою комітету внутрішніх справ, членом Державної ради і пером. Пер, ото у Франції, коротше, знать така була феодальна. Це він не аж пером був, а й пером. Щоб скрізь встигати, треба було, окрім феноменальної пам'яті та шаленого заряду енергії, мати ще ідеально складений графік робочого часу. Нижче я наведу графік робочого часу Жоржа Кюв'є, бо нам є чого повчитися в нього. Прокидався вчений о 8 годині ранку. Далі працював півгодини або годину перед сніданком, під час якого, до речі, читав газети, слухаючи паралельно розмови навколишніх. Потім запрошував осіб, що мали до нього якусь справу, і близько 11-ї години вирушав до Державної ради або ради університету. Додому повертався десь о 18-й. Якщо до обіду залишалося трохи вільного часу, продовжував роботу, яку не закінчив напередодні. Після обіду, якщо не було нагальних справ, займався наукою допізна, до 22-23 години. Від 23-ї до півночі слухав історичне або літературне читання. Цілком вільною залишалася для нього тільки неділя, і цей день був виключно присвячений науці. Так, тут треба на секундочку покласти паузу і порозуміти, аж обід у нього був після 18-ї години. Значить, челянник за день і удвічі. У нього був фруштик, там у 9, це у пів 9, і далі у нього був обід через 8 годин. І це так, вам просто ремарка, аби сте знали. Сімейне життя складалося надзвичайно трагічно. Жорж Кюв'є був одружений на вдові страченого високопосадовця, який потрапив на ешафон у часи Французької революції. У Жоржа з дружиною народилося 4 дітей, 3 з яких померли в ранньому дитинстві. 4-та донька померла від туберкульозу за кілька днів до свого власного весілля. Це остаточно підірвало здоров'я вченого. Він дуже болісно переживав цю трагедію і до кінця своїх днів так і не зміг оговтатися. По сьогодні невідома точна причина смерті Жоржа Кюв'є. Палеонтолог 8 травня 1832 року читав вступну лекцію в Collège de France, а ввечері йому почала боліти рука. Наступного дня біль посилився і почалися проблеми з горлом. Ще через день руки і горло були паралізовані. Вчений, розуміючи неминучість ситуації, продиктував заповіт, але підписати його вже не зміг. Хвороба так швидко прогресувала, і навіть терміново зізваний консиліум лікарів нічим зарадити не зміг. Потім відмовили легені. Помер геніальний вчений 13 травня 1832 року. Похорон був урочистим. Попрощатися з Жоржем Кюв'є прийшли представники науки, літератури, адміністрації. Тіло Кюв'є після смерті відправили на розтин. Виявилося, що мозок вченого важив 3 фунти 10 унцій, а це більше, ніж 1,5 кілограми. Тобто на фунт, тобто на приблизно 400 грамів, більше, ніж мозок звичайної людини. Майже весь цей надлишок припадав на частку півкуль великого мозку, число і різноманітність звивини якого також вразили патологоанатомів. Неможливо переоцінити внесок Жоржа Кюв'є в науку. Незважаючи на неточності в деяких своїх твердженнях щодо еволюції, які для його часу можна пробачити, він став творцем 2 найцікавіших наук – порівняльної анатомії та палеонтології. Його наукові праці заклали міцний фундамент для подальших досліджень тваринного світу, а його класифікація ще довго витримувала критику та ставала в нагоді вченим всього світу. На цьому кінець 14-го розділу за знання палеонтології
та й поруняльної анатомії. Сякий був досить інтересний челянник. Видите, ніч себе не шкодував, ушитко вкладував у науку, за себе аж читаво не думав. Ну, кіть поникати сугубо на його графік. У мене теж кожен тиждень розписаний, бо, чесно вам повім, дуже мені далеко до цього чоловіка, дуже. Можеш лиш представляти собі, що він там бірував. Та й мав на добрих півкілами тяжкий мозок середньостатистичний челянник. Ну, був челянник, та й не є. Та й не є у нього діти. Всі вимирали. І це дуже була така трагічна ситуація. Трагічний живіт у нього був. Та сяк. Ну, та що, і це була, видав, послідня епізода з цією книжечкою. Я би дуже рекомендував її купити. Можете нагуглувати напряму Вадима Яненка, у нього взяти разом з автографом. Кіть нет, кіть вам ліньки, можете купити і на сайтове видавництва Віхола. Вони там ще мали бити, так їм никав. Ну, та й читайте, кільтуйте гроші в Україні, поддержуйте нашу армію та економіку. Не ганьбіться, кожна копійочка туйки поможе. А на низьке видав будемося потихеньку сохраняти. Слухали сте Радіо 1, передачу читаємо з Мигальом. Слідуючий раз увидимося з вами, господичку, учуємося з вами у понеділок і буде вже деяка друга книжечка. І так собі планую, що на будучність буду у телеграм-каналові викладувати деяку голосувалку, аби сте могли заголосувати, яку книжку хочете далі віддіти. Ну, та на низький раз все. Красно вам дякую, майтеся, звидимося, учуємося, зачитаємося. Майтеся.